Набридло, що піта злипається і не роздувається? Сьогодні приготуємо ідеальну піту на заквасці з величезною кишенею для начинки. Ніяких дріжджів, тільки сила вашої закваски та мій секрет, який змусить хліб роздуватись за лічені секунди. Це набагато смачніше за магазинну і, нарешті, корисно для вашого травлення. Так що розігрівайте сковороду і починаємо. Просіваю 400 грамів білого борошна, у мене борошно вищого гатунку. Вміст білка 10,3%. До речі, для більш корисного варіанту можна змішати його з цільнозерновим сіяним борошном 50/50. Додаю 7 грамів солі та 220 грамів води кімнатної температури. Також додаю в тісто 3 столові ложки оливкової олії і далі замішую тісто. Але знаєте, щось відволікло і забув додати найголовніше – закваску. Зазвичай я додаю закваску на початку, але нічого страшного. Додам зараз. Це ніяк не вплине на якість. Закваски мені потрібно 100 грамів. Закваска як завжди. Сильна, підросла у 3 рази. Закваска у мене Левіто Мадре. До речі, кому потрібна така закваска, або пшенична 100% вологості, а також житня, звертайтесь. Посилання на телеграм-канал для замовлення буде в описі під відео. Розриваю закваску на маленькі шматочки і замішую тісто. Тісто одразу потрібно добре вимісити. Вимішувати тісто буду з перервою у 5 хвилин. Такий спосіб замісу мені найбільше подобається, тому що тісто встигає розслабитися, клейковина розвивається природньо, і його значно легше вимішувати без зайвих зусиль. У результаті тісто стає більш еластичним і слухняним в роботі. Так, мішав тісто десь 5 хвилин. Тепер збираю тісто, накриваю і залишаю, як я і казав, на 5 хвилин, даю тісто відпочити. У мене вже пройшло 5 хвилин, домішую тісто ще десь 4-5 хвилин. Друзі, попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати і підписатися, якщо ви ще не підписані. Тому що більша частина людей дивиться мої рецепти без підписки. Давайте виправимо цю прогалину. Далі збираю тісто, перекладаю його в контейнер, закриваю кришкою і відправляю в холодильник на холодну ферментацію для ще більшої користі до наступного дня. Десь на 18-20 годин. Залежно від того, як у вас виходить по часу. Можете потримати тісто в холоді трішки більше або менше. Минуло 20 годин, це вже наступний день. Подивіться, яке красиве тісто. Чудово розстоялося. Присипаю стіл трішки борошном і перекладаю тісто на стіл. Злегка підпилюю його борошном. Далі тісто потрібно розділити на 14 рівних частин. Це десь кожен шматочок по 50-55 грамів. Найзручніше це зробити за допомогою вагів. Отже, розділяємо все тісто. Далі з кожного шматочка формуємо кульку і складаємо ці всі кульки з тіста на присипану борошном поверхню, щоб вони не поприлипали. Бажано потім усі ці кульки з тіста накрити рушником або харчовою плівкою, щоб вони не завітрилися, і дати їм відпочити 15-20 хвилин. Пам'ятайте, не потрібно сильно затягувати тісто, працюємо м'яко, без зайвого тиску, поверхня має бути гладенькою, а сама кулька пружною. Якщо тісто трохи липне, можна злегка підпилити руки борошном. Саме від правильного формування залежить, як гарно піта роздується під час випікання. Далі з кожного шматочка тіста розкочуємо коржик за допомогою качалки діаметром десь 12-14 см. Розкочуємо тісто рівномірно, без сильного натиску, щоб товщина була одинакова по всій поверхні. Не робіть коржик занадто тонким, як на лаваш. Тоді піта добре роздується і всередині утвориться гарна кишеня. Викладаю розкачане тісто на розігріту суху сковороду і поки воно смажиться, розкочую вже наступний шматочок. Так ми швиденько посмажимо всі піти. Подивіться, як пузириться і надувається тісто. Перевертаємо на іншу сторону і смажимо до рум'яної скоринки. І так робимо з усім тістом та обсмажуємо всі піти. І ще, щоб піти добре піднімались на сковороді та були пустими всередині, потрібно їх не дуже тонко розкачувати та смажити на добре розігрітій сковороді і на вогні трохи вище середнього. Подивіться, як чудово вони здуваються. Знімаю зі сковороди і поки смажу інші піти, накриваю готові рушником, щоб вони були м'якими. Гляньте, яка запашна краса. Піти можна їсти замість хліба, розрізати і покласти всередину начинку за смаком. Універсальний корисний хліб на заквасці. Тож, якщо вам рецепт був корисним, ставте вподобайку, діліться відео, підписуйтесь, коментуйте. Можете підтримати канал фінансово, всі посилання в описі. І до зустрічі у наступному відео.